хочуть побачити. Його хочуть помацати. З ним хочуть сфотографуватися. І це не президент чи нові українські дороги, а кубок УЄФА. А ще 2 роки тому ніхто б і подумати не міг, що фінал футбольної ліги Європи відбудеться в Україні. Інформація підтверджена. Вересень 2016-го. Президія УЄФА збирається на позачерговий конгрес. Той самий, де Мішель Платіні після корупційного скандалу востаннє вийде на високу трибуну. Та якось неохоче скаже своє прощальне слово. Абіанту, мерсі. Він більше не президент. Його замінить словак Олександр Чеферін. Але українців корупцію не здивуєш. А от що справді вразить, так це те, що того дня стане відомо. Великий футбол знову приїде до України. Фінал Ліги чемпіонів в Києві та побіда кожного українця. Президент Федерації футболу України гучно оголосить на весь світ. Фінал УЄФА 2018 відбудеться в Києві. Проділена робота не пройшла даром. І він не збрехав. Останні тижні в Україні звідусіль те й говорять – скоро фінал. Іскренні рад і щасливі. І часом навіть не зрозуміла, хто чекає 26 травня більше – футболісти-фіналісти чи українські політики. Навіть Петро Порошенко добре знає, про що сьогодні треба вести діалоги в президентському кабінеті. Вчора до глибокої ночі дивилися дуже драматичний матч. На зустрічі із дирекцією УЄФА щодо підготовки Києва до фіналу, можливо, й говоритимуть, наскільки Україна готова до фіналу, але, певно, недовго. Ніхто собі уявити не міг, щоб, завершивши матч 4-2, не потрапити до фіналу кубку, не потрапити до Києва. Президент до найменших деталей розповідатиме, як з болем серце слідкує за футбольними матчами. Це була рекордна кількість голів. І про те, як вже й сам з нетерпінням чекає на фінал. Цей день Київ стає столицею світу. Тим часом його підлеглі не втрачають нагоди і самі зайвий раз поговорити про Лігу чемпіонів. Навіть мер Києва боксер поганяє м'яча перед камерою. Чекаємо у Києві. Та особисто запевнятиме, європейці будуть в захваті. Столиця ж європейської держави. Ми будемо на 100% готові для проведення фіналу Ліги чемпіонів. Тому, мабуть, столична влада поспіхом і виділяє 25 мільйонів гривень на підготовку до футбольного матча. Щоб кожен, хто приїхав в наше місто, був задоволений. І все б то нічого, якби перед цим простого українця не запевняли б. Фінал УЄФА не обтяжить жодного платника податків. Для нашої країни це не буде в бюджеті ні копійки потрачено на цей проєкт. Мовляв, столиця і так в прекрасному стані, а в умовах війни ці гроші є куди витрачати. В цьому плані, звісно, Україна була в першу чергу лучше всіх готов. Так казав голова Федерації футболу України, а по сумісництву і нардеп від БПП Андрій Павелко. Перевіримо, на що спустили кругленьку суму. По тій же київській інфраструктурі ой як не завадили б зайві мільйони. А це і дороги, і громадський транспорт. Виходять зараз? Двері відкриваються, руки відкриваються. Навіть безпека. Коли вона пішла, я побачив, що в мене зникли золоті прикраси, дорогий годинник та готівка з гаманця. Але все по порядку. Тільки сьогодні пенальті для українських чиновників. Куди поділися 25 мільйонів гривень та кому депутати телефонують, щоб отримати безкоштовні квитки на матч. А також пригоди молодих туристів із Африки та Канади, куди їх доведе екзотична англійська мова в наших краях. Все, що так не хотіли чути чиновники про дерева на колесах. Вони ж богдани. Яке питання змусить чиновників бігати від нас швидше за Месі? І, звичайно, 50 відтінків жлобства. Як здорожчали квартири, готелі та навіть повії. Пригадуєте, як минулого року за лічені місяці до Євробачення жителі Лівобережки в одну мить прокинулися і здивувалися новим дорогам?
Ви ж прошлого разу рукою вже показували, ми там вже діяли по два. Здавалося, увесь «Укравтодор» зібрався в одному місці, щоб врешті показати, на що вони здатні. Євробачення вже не буде, але вся інфраструктура, все це залишається. І їм це вдалося. Євробачення пройшло, а з першим дощем лівий берег пішов під воду. Або чого вартував ремонт однієї і єдиної станції метро на тому лівому березі. Наслідки ремонту дають про себе знати і донині. Це капітальний ремонт вважається однозначно. Але все ж, якщо фанати музики, люди невибагливі, їдуть як-ніяк слухати пісні, а от за аудиторією футбольною не все так просто. Найперше, що побачать в Україні футбольні вболівальники – український аеропорт. Жуляни та Бориспіль на Лігу чемпіонів планують зустріти 50 тисяч фанатів. Чиновники обіцяють, що для іноземців, які прилетять до аеропорту Жуляни, забезпечать доставку до міста тролейбусом. А з Борисполя на маршрутках працюватимуть більше 100 автобусів. Проте більшість фанів навряд про це знатиме. Тому, щоб добратися до міста, візьмуть таксі. Хто чекає Лігу чемпіонів ще й з більшим нетерпінням, ніж фани, так це столичні таксисти. Проведенню чемпіонату у Києві вони раділи чи не найбільше, адже за проїзд з іноземців вимагають захмарні суми. А щоб не казали, що намовляємо, українські сенсації прямо зараз це перевірять. Це Антон, громадянин Канади, проте українського походження. Хоч його прадіди тікали з України, він повернувся назад та відбудовує країну. Я чесно вірю, що Україна – це країна можливостей. Антон цілих 4 роки мешкає в столиці, вільно володіє українською. Проте сьогодні він забуде кожну літеру алфавіту і на кілька годин перетвориться на інтуриста. Ми відправляємося в міжнародний аеропорт Київ. Летовище знаходиться в межах міста, але ми зробимо вигляд, що цього не знаємо. Просим підвести нас до громадського транспорту. Я не пойму, що він говорить. I want to go to the closest bus. Bus? Bus is mini или big bus? City bus. It's okay. It's Харків, Одеса, Львов, Київ. No, just to go into the city. Central? City bus. Зрозумівши, що до чого, розчаровані водії матюкаються і руками показують, де стоять автобуси. А от їхні колеги здаються не одразу та вмовляють Антона завести за адресою. Where do I go? Here. Ось що космонавт. А, ні. 300 гривень. Їхати ми будемо всього кілька кілометрів. Тариф цієї поїздки коштує 51 гривню, та нам пропонують за цілих 300. Нічого не підозрюючи, водій нас везе мальовничо зеленими вулицями Києва. Не більше 5 хвилин. Якраз час у нього запитати про привабливість країни для туризму, сервіс і здоровий глузд. Чому ви таку ціну загилили? Я вам говорив за це. Так, да, я просто питаю, чому це така ціна? Я вам не говорив, там договорився з вами другий чоловік, так? Да? Ну так. Да. А не я з вами не говорив? Ну він же ваш колега. Ну так а я при чому? Неймовірно, але виявляється, що тариф зовсім не 300 гривень. 300 гривень. 300 гривень. Завдяки викриттю ми заплатили лише вдвічі, а не в 6 разів дорожче. Ви з мене зараз візьмете 300 гривень? 100 гривень я візьму. Та найбільше випробування для Антона попереду. Одне з найперших, що побачать іноземці в столиці – український народний громадський транспорт. З двоповерхового червоного автобуса у Лондоні вболівальники пересядуть на жовті тісні Богдани. Легенду, чи швидше сором вітчизняного автопрому, яка розвалюється на ходу. Щоразу, коли ви сідаєте в маршрутку, ви ризикуєте. Лише за 8 місяців минулого року майже 2000 богданів потрапили в ДТП. Причому практично всі аварії сталися з вини маршрутного транспорту. В страшних аваріях загинуло 32 людини, а 582 після поїздки на роботу потрапили в лікарню. Це Україна, дітка. Все через несправний та старий транспорт. Та й альтернативи водія немає. І
історично складено, що основним та фактично єдиним постачальником жовтих коробок є корпорація, заснована Петром Порошенком. Про те, що фанам доведеться відчувати на собі всі принади жовтого страхіття, президент на зустрічі з тією ж дирекцією УЄФА не згадає. По-перше, бізнес вже давно не його, як-ніяк переписаний на найближче оточення. Куратором монополії Богдану сьогодні є такий Олег Свинарчук-Гладковський. Нині він ще й заступник глави Ради нацбезпеки і оборони. І за ці роки Богдани не тільки укріпили позиції на дорогах, але й на фронті. Як-ніяк, чи не основним постачальником санітарних автівок, які купляють за шаленими цінами, які постійно ламаються, є той же Богдан. Але фанати хоча б про це не дізнаються. Не до цього їм буде, курсуючи розбитими дорогами. Розбитому Богдані! От і ми перевіримо нерви та здоров'я канадця з України Богданом. Розкладу автобусів тут немає. Щоб дістатися до найближчого метро, йдемо питати людей, бо язик і душулявки доведе. Metro here? Metro station, маршрутка. Найперше, що здивує Антона, це відсутність квитків і реакція водія на прохання про них. В Монреалі, звідки Антон, оплатити проїзд можна магнітною карткою. Там є чіткий графік прибуття та комфортабельні умови. В Україні своя реальність, переповнена і перекошена маршрутка і ніяких прав та гарантій. Як тобі передавати на проїзд? Знаєш, це дуже часто. Це якось... Та з цим канадець ще готовий миритися. Головне – не пропустити свою зупинку. Я, чесно кажучи, не знаю, де я, на якій станції. Проїхавшись всього 4 зупинки, Антон прогнозує, вболівальники ні за що не сядуть у Богдан, бо просто не зрозуміють, куди воно їде. Чесно кажучи, це не так легко зрозуміти, як це працює, не було ніяких знаків, де можна знайти. Чи не знають про це ті ж столичні чиновники, які, за словами мера Кличка, роблять все можливе, щоб чемпіонат пройшов на найвищому рівні? Всі бачать, що роботи йдуть. От і зараз камера українських сенсацій на засіданні комісії з питань туризму Київської міськради. Запитаємо у представників, що робити з жовтим лахміттям на колесах. Та прямі запитання про Богдана змушують тікати навіть депутатів. Готовий до Ліги чемпіонів. Тим часом поверхом нижче нам вдається зустріти ось цього чоловіка в окулярах. Він відповідальний за проведення Ліги чемпіонів у Києві. Фактично йому Віталій Кличко доручив керувати всіма процесами. Навіть інтерв'ю одразу розпочати не вдається. Постійні дзвінки і всі по темі фіналу. Безумовно. Я навіть зараз пишу про це. І як виявилось, телефонують йому найчастіше вітчизняні слуги народу. Кожен хоче отримати дармовий квиточок на фінал. 24/7 – це дзвінки, прохання там допомогти. Загалом питань до Андрія Мірошніченко в нас назбиралося чимало. І не лише про славнозвісні Богдани. Що вмить прибирає усмішку з його обличчя. Адже, як виявилось, Київ підготував чимало сюрпризів для футбольних фанів, що невдовзі приїдуть вболівати на фінал. Цього темношкірого кремезного хлопця звуть Руно, і він – футбольний фанат. Він запізнюється до нас на зустріч на 20 хвилин або 20 minutes. Цей хлопець в Україні вже вдруге, але й досі не може засвоїти складну схему пересадок столичного метрополітену. Я вийшов не на Льва Толстого, а на Майдані. І потім заплутався. І спочатку поїхав на університет. Я все переплутав. Перший раз хлопець прилітав до Києва на фінал Євро-2012. Одразу по завершенню фіналу на київській таксі Руно назавжди наклав табу. Коли ми з другом їхали зі стадіону, одразу після фіналу Євро-2012, таксист заломив ціну у 100 євро. 100 євро – це дуже багато. Тим більше, що наші апартаменти були недалеко. Але найбільше спустошила гаманець і зачепила вразливе серце, на перший погляд, кремезного афроамериканця – українська повія. Мене обікрали. Золотий ланцюг, годинник та гроші. Вона забрала все.
У 2012-му в Україну приїжджають тисячі іноземців з грошима. А саме тоді, в 2012-му, з'являються десятки схем, як залишити цих іноземців без грошей. Але тоді Руно ще не знав, що це була не любов, а банальна шахрайська схема. Ось тут, на цьому переході, мені в руку хтось просунув візитівку, де було фото красивої жінки та номер телефону. За декілька годин я подзвонив, і до мене приїхала дівчина. Руно приготував для своєї гості банальний джентльменський набір – шампанське та цукерки. Але дівчина бажала лише валюту. Вона сказала 500 євро. Це дуже багато. На вулиці Червоних Ліхтарів в Амстердамі година з дівчиною коштує 100-150 євро, але не 500. Тоді ціна не збентежила Руно, і він заплатив. Вже потім він дізнається, що та ніч коштувала йому набагато більше. Коли вона пішла, я побачив, що в мене зникли золоті прикраси, дуже дорогий годинник та готівка з гаманця. Я почав дзвонити на номер з візитівки, але він же не працював. Добре, що вона хоч паспорт та кредитку залишила. Офіційно проституція в Україні заборонена, але неофіційно це найбільш прибутковий в країні бізнес. За різними даними, в Києві незаконно працює більше 200 борделів і домів розпусти та більше 5000 самостійних жінок, що не гребують сексом за гроші. Всі вони, так само як власники житла, за добу. Та таксисти не втратять шанс підзаробити та піднімуть ціни на свої послуги. Зараз ціна за годину кохання від столичної повії коштує в середньому від 1500 до 3500 гривень. Дзвонимо на один з номерів з інтернету, щоб дізнатися, як зміниться ціноутворення під час фіналу Ліги Чемпіонів. А чи можна десь замовити на 26 травня дівчину десь на 12 годину? У мене друг з Іспанії приїжджає. Так, звісно. А скільки це буде коштувати? $400. А у вас же ж на сайті зовсім інші ціни написані. Ці ціни будуть вже не актуальні. Цьогоріч Руно знову приїхав в Україну. Тепер вже на фінал Ліги Чемпіонів. Він і досі захоплюється красою українських жінок, але, маючи невтішний досвід, мати з ними будь-які стосунки не планує. Якщо в тебе інший колір шкіри, та ти розмовляєш іноземною мовою, потрібно бути особливо уважним і особливо з жінками. Де жодних расових ознак, щоб зідрати грошей, не проявляють, так це власники нерухомості. Сайти з бронювання житла показують в столиці близько 2000 варіантів оренди. За хостел просять від 70 до 500 гривень, за готель від 300 гривень і до 12 тисяч. Це вже за номер у п'ятизірковому. Це в будній день і це не дешево, правда? Але в день фіналу Ліги Чемпіонів за 12 тисяч гривень у Києві ви зможете переночувати хіба що в хостелі, не те що в п'ятизірковому готелі. 14 тисяч гривень за добу за хостел. Ви теж це бачили? І це в той час, коли цей самий хостел просто на іншу дату коштує лише 230 гривень за добу. Подивіться. Може, у фінал Ліги Чемпіонів цей хостел за такі шалені гроші перетворять у люкс-апартаменти? Перевіримо. Центр Києва, вулиця Прорізна. А ось і той самий під'їзд, який ми шукаємо. Дешевий хостел на 6-му поверсі. Двері відкриває комендант. Але от так диво, поки ми сюди їхали, місця розкупили. Чому у вас на ніч є чемпіонів? Не біда, поверхом нижче ми знаходимо ще один хостел. Розцінки ті самі. Місця ще є, тож приготуйтеся сповна насолодитись нічлігом за 14 тисяч гривень. А може дивитися ще одна кімната? Темні коридори звичайної квартири. А ось і, схоже, спальня для улюблених іноземців на 10 місць. А ця кімнатка тут за напівлюкс, бо призначена лише для двох. Хіба ж важливо, що це наче коридор, щоб твоя команда перемогла. Усе інше – лупина. Шукайте, подивіться, що послухати.
Але окрім хостельєрів, за добу захотіли озолотитися і власники квартир за одну лише ліго-чемпіонську ніч. Власники нерухомості в столиці просять мінімум $1000. То, що зараз пропонується, це... Ну, це практика, яку ми ще не проходили самі. Ось, до прикладу, звичайна кімнатка, брудна постіль, совдепівський диван, до центру Києва 11 кілометрів. Зате чого варта назва? Апартаменти Ліги Чемпіонів. За неї просять 30 000 гривень за добу. Да, це дуже великий день. Але, як виявляється, і це ще недорого. Ріелтор Юля Смірнова каже, на фінал повним ходом здають квартирки за ціною автомобіля. Бажаючи переночувати за такі гроші є. $6000 продали за ніч. Які ж тоді ціни пропонують готелі? На 26 травня прайс на житло стартує від ошелешених 100 000 гривень. І це за стандартні номери. В той час, як у інший день, таке задоволення коштує всього 1000. Це практично в 100 раз. Спортивний журналіст Костянтин Андріюк в своєму житті побачив чимало великих фіналів. Я був на фіналі Ліги Чемпіонів 2008 року, на фіналі Євро 2008 того ж року, на фіналі Євро 2012. На фіналі Ліги Чемпіонів 2012, на фіналі Ліги Європи 2013 і Ліги Європи 2014. Відень, Лісабон, Варшава, де тільки не доводилось йому ночувати після великих футбольних битв. Але таких цін, як у Києві, він не бачив ніде. І ніяких там круглих очей продюсера, який казав, ой, це дуже дорого, ми не можемо тобі забронювати готель, живи в наметі, не було. Наприклад, у недешевому, порівняно з українською столицею Лісабоні, ніч у готелі на фінал Ліги Чемпіонів коштувала як хороші кросівки. Ну там ціна була в районі 100-120 євро за добу. І готель, вибачте мене, 4 зірки як мінімум. Дуже пристойний і дуже класний, в якому жили деякі представники УЄФА. В Амстердамі, щоправда, це був фінал Ліги Європи, готелі коштували ще менше. Я не знаю, в районі там 70 євро. Чи 60 євро за добу. Тобто тенденція підвищення цін в 100 крат притаманна лише українцям, що вже присоромило нас на міжнародній арені. Доходить навіть до 50 відтінків жлобства. Ця фанатка Реала забронювала вже номер в київському готелі за абсолютно адекватну ціну. Реал виходить в фінал, починають рости ціни на фінал, її просто присилають електронною поштою. Скасовано. Ми скасовуємо ваше замовлення. Кинулися в погоню за золотою наживою у ніч Ліги Чемпіонів не лише звичайні власники готелей, а й люди, наближені до української політики. Наприклад, як Ігор Мірошниченко. Сідай крісло, я тобі сказав. Ігор, це крісло. Цього одіозного свободівця називають співвласником цих двох готелів, що в спальному районі Києва. Ми не будемо заглиблюватися в тему, наскільки законним є цей бізнес, але земля під готелями виділена під садівництво і сінокосіння. І належить екс-народному депутату України Олегу Гелевею. Прикинувшись туристами, ми відвідали Нивки Плаза, щоб дізнатись, наскільки лояльні колишні депутати Гелевей та Мірошниченко до європейських фанів. І ось що з цього вийшло. Оренда номера. Номер, так. На ніч Ліги Чемпіонів. Привітна блондинка на ресепшені хвалиться. Про фінал Ліги знає все. Я знаю, коли Ліга Чемпіонів. Але розцінки на нічліг саме на 26 травня у цьому готелі розписує особисто керівництво. Це треба з керівництвом говорити. Цими датами вони займаються. Вона запише наш номер. Просто тоді залишіть ваш номер телефону, і вам. Ну, давай. А через півгодини, порадившись з керівництвом, телефоном назве ціни, які нас шокують. 14 500. 14 500 гривень за ніч, так? Да? Так. Це стандарт? Так. $500 за добу. У інші дати цей готель пропонує номери стандарт у межах 1000 гривень. Тобто власники завищили ціну у 15 разів. То, що зараз пропонується, це... Ну, це практика, яку ми ще не проходили самі. Таке захмарне подорожчання вже зацікавило антимонопольний комітет і дійшло навіть до вух президента. Той пообіцяв приймати іноземних вболівальників у себе вдома. Деяких гостей я буду селити в себе вдома. Щоб Київ не запам'ятали як столицю бариг, а як місто каштанів,
кияни запустили флешмоб в інтернеті, де запрошують іноземців, що приїдуть на фінал Ліги Чемпіонів, прийняти у себе вдома. Абсолютно безкоштовно. Запропонувати взагалі безкоштовно людям поселитися. Відбілювати підмочену репутацію міста кинулися навіть відомі українці. У нас настільки кричущі випадки ціноутворення під час фіналу ліги, що треба якось це покривати балансом безкоштовним. Я, власне, це зробив. Київський депутат та найближчий соратник Віталія Кличка Ілля Сагайдак, який задекларував 29 квартир. Але треба цим користуватися і зловживати. Та навіть президент Петро Порошенко. Ласкаво просимо до України. Слідом за Порошенко, його кум і міністр інформаційної політики Юрій Стець теж зголосився поселити у себе вдома футбольних фанатів. І хто ж ці щасливчики, які і гроші зекономлять, і з українським політикумом познайомляться? Українські сенсації вперше ловлять політика на слові. Ми разом з вами, з моєю дружиною, беремо ту пару, яка приїде до нас до Києва на Лігу Чемпіонів. Серед тих, хто зробить заявку в нас. Звідки нам знати, що ці VIP-запрошення і справді від душі та серця? Запитаємо напряму. Замість сорочки – теніска, замість штанів – джинси, без спізнень. Та на кежуалі міністр інформаційної політики Юрій Стець приходить до нас на зустріч. Затишна двокімнатна квартира на Лівому березі, зручне місце розташування, гарантована гаряча вода і чудовий прийом пропонує український міністр на час проведення матчу. Абсолютно безкоштовно. Ну, очевидно, квартира достатньо зручна. Зрозуміло, якщо ви подивитесь мою декларацію, ви зрозумієте, це навіть не запитуючи у мене. Тому тим людям, які приїдуть до нас, їм буде достатньо комфортно. Пустити до себе, додому гостей, а точніше вболівальників, Юрій Стець вирішив одразу, коли побачив непристойно захмарні ціни на житло. І ще до того, як це стало мейнстрім. Ну, ми вирішили, що треба щось зробити інакше. Щоправда, щоб переспати у міністерському ліжку, претенденти мають відповідати кільком критеріям. 40+, а вік – це тому, що це приблизно наш вік, і нам хотілося б з ними ще поспілкуватися. Друга умова – це вони мають бути вболівальниками Мадриду, тому що ми вболівальники Реалу. За Реал чи Ліверпуль їй байдуже. Галина Плачинда веде нас до своєї трикімнатної квартири в історичному центрі Києва. В 10 хвилинах ходьби до Золотих воріт. Це Шевченківський район, це історичний центр міста, практично кордон буферної зони Святої Софії. Жінка трохи нервує, просить не зважати на безлад, адже кілька тижнів тому вирішила зробити ремонт у квартирі. Я мушу попередити, в мене поки що триває ремонт. Але до 25-го він закінчиться. Галина – журналіст, але як професійний піарник вирішила формувати позитивну суспільну думку про країну. Мені соромно, тому я що можу, те зроблю. Як і сотні звичайних українців, вона покаже українську гостинність, якщо столичні чиновники не можуть. У нас немає ні хостелів дешевих, ані дешевих готелей. Навіть дорогих готелей, але якихось масових. Простора – трикімнатна квартира. Тут ми поставимо ліжка і все інше. До приїзду британських вболівальників тут все буде, як в кращих будинках Парижу. Замість будівельних матеріалів в кімнатах стоятимуть ліжка. У кожного тут буде не лише окрема кімната, а й простора вітальня. Галина навіть пиво за приїзд поставить, аби тільки про Україну не подумали не те. В мене не відпаде, не відсохне, якщо дві ночі мене переночують кілька людей. І там з душем, і навіть з кавою, навіть пиво їм можу пригостити нашим українським пивом. Я думаю, воно їм сподобається. На поле виходить Фозі. Що хоче важливого сказати усім вболівальникам, відомий співак, та якою думкою про українців вразили його закордонні журналісти. І як вже подумає написати пісню про те, що коїться. А також штрафний для Укрзалізниці, блюзнірство, позерство і не тільки, як драять те, що потрібно вже давно викидати. І головне, як українські чиновники хочуть за радянською традицією вислужитися для гостей, а для українців – дуля з маком. До фіналу Ліги Чемпіонів УЄФА лишилося всього 2 тижні. І палкі фанати рахують не те, що дні. Лік пішов на години. Коли дізнався, що в нас буде фінал, я страшенно зрадів, адже це відбувається за наших умов один раз на покоління. Другого разу за нашого життя в Києві, мабуть, і не буде. Фронтмен гурту «Танок» на Майдані Конго Олександр Фозі Сидоренко підкорює стадіони по усьому світу. Добро, це ми! Причому не як співак, а як уболівальник. Футбол – це
хобі номер один. Грав в дитинстві в футбол, мріяв бути футболістом. Потім перемкнувся, замріяв грати в групі танок на Майдані Конго. З тих пір граю. Свій футбольний турнір він розпочав ще у дитинстві. Із затятого футбольного фана став тренером та капітаном команди «Зірок». Я капітан футбольного клубу «Маестро», в якому грають українські артисти, актори, танцюристи і так далі. Фозі об'їздив футбол по усьому світу, звідки привіз вже більше півсотні екземплярів футбольної форми. Поруч є футбол, я обов'язково на нього йду. Обов'язково вболівати за «Реал» співак піде на вирішальний матч Ліги чемпіонів в Києві. Та чи будуть вболівати за нас іноземці після київського прийому? Що сподобається їм? Та чи повернуться іноземці знову до міста Каштанів? Спортивна преса, за якою я слідкую, західна, вона наголошує на тому, що українці з'їхали з глузду остаточно, що вони плутають британських вболівальників з британськими мільярдерами. І безпосередньо взяти участь в діалогах на цю та інші теми футбольним фанатам доведеться саме тут. Міська електричка – чи не єдиний спосіб дістатися центру столиці просто із спальних районів, ще й без заторів. Здавалося, варіант чудовий та навіть швидкий, але це на перший погляд. І то це, якщо він турист ще зможе купити квиток. Адже мова більшості приїжджих – англійська. Викликає тут шок, здивування, нерозуміння і врешті біль. Не розумію. От і зараз на допомогу касирші прийшов контролер, але англійське для них екзотична. У нас нету таких переводчиків. Ні по-англійськи, ні по-речі. Теж не розумію. Це треба мою невестку сюди, Наташу. А без Наташі на приміській електричці приходиться нелегко. How can I get to the left river side? To the left river side. Не розумію. Яка остановка? Зеніт. I want to get to the left river side. Електричка. Ні, ну електричка тут, їде на Дарницю. Дарниця. А ні, просто туди. Купити квиток виявилося дуже непросто. What is the price of one ticket? One ticket. One ticket. Що таке тікет? На пальцях таки вдалося пояснити, і касир нарешті продала квиток. Білетик 5 гривень. Важкого клієнта залізничники таки здихались. Так і не второпавши, чи посадили пасажира на правильний поїзд. Thank you. Не знаю. Електричка має курсувати кожні 22 хвилини. 33 і 55 вона должна бути. Це по графіку. Хоча б пасажири зізнаються, на графік орієнтуватися не варто. А в прошлий раз Олька їхала 38, ровно поїхала. А ми з тобою бігли ровно в 33 вже. Із запізненням на 5 хвилин електричка таки прибула. До послуг пасажирів рвані сидіння у брудних вагонах. Хочеться, щоб наші туристи бачили Київ таким, чистеньким, гарним, а бачать отак, через брудне вікно. Машиніст оголошує зупинку, як може. Не переймайтеся, ми теж не зрозуміли. Тут і місцеві ледь розуміють. Знайти потрібну зупинку на карті в іноземця теж не вийде. І це тільки половина маршруту. Половину карти. Електричка – єдиний міський транспорт, обладнаний спеціальними кріпленнями для велосипедів. Щоправда, велосипедисти змушені їхати в тамбурі. Ці часи дала ні, то все постійно розлогодили. І доки ми проводили інспекцію, електричка ще більше відстає від графіку. Запізнилась на 11 хвилин. Ми мали бути в 9:16. Тим часом на залізничному вокзалі справжній ажіотаж. У присутності камер та очільника «Укрзалізниці» драять спальні вагони. І сьогодні презентуємо вже після тестової експлуатації те, як буде виглядати прибирання традиційних спальних вагонів. Головний по залізниці запевняє, тут вболівальників і привезуть. Ми до основних міст, котрі будуть також прибувати вболівальники, до Харкова, Одеси, Дніпра і Львова, забезпечимо сполучення з столицею. І прихистять
готові відкрити свої зали відпочинку для тих, хто не зміг розміститися в готелях. Хоча ті ж пасажири назвати з задоволенням поїздку в приміських електричках чомусь не можуть. Їх не вбирають практично. Я постійно їжджу, він в Бучі кожен день на роботу. Тобто постійно там грязно, мусор. Та очільник «Укрзалізниці» каже, що в вагонах все окей. Та минулий рік ми провели капітальний ремонт та модернізацію більше ніж 78 вагонів. Пропонуємо просто зараз порівняти його красиві слова із реаліями у вагонах. Давайте ми зараз з вами пройдемося на ревізію будь-якої вашої електрички приміської. Можемо? Так, звичайно. Тільки через хвилину одразу. Можемо піти і перевірити його прямо зараз. Та вже за кілька хвилин головного залізничника з'явиться купа справ, що, як то кажуть, не до ревізії буде. І, певно, уникати важливої перевірки напередодні матчу в нього є причини, бо ці вагони – справжній шок для будь-якого іноземця. Що, вагон ржавий. Один на двох болтах держиться. І яскраві враження у гостей країни будуть. Принаймні, ці поїздки вони ще довго не забудуть. По двері. Ну, можете подивитися, води нету. Води нету, туалетної бумаги нет, туалет відкритий. Ну, народ, запах, звісно, ужасаючий. О, Боже! Доки очільник «Укрзалізниці» на сусідній платформі хизується чистими вагонами, на сьогодні ми повністю оновили систему прибирання. Клінінгова компанія наводить лад у старих електричках. І це вперше від початку року. В цьому році вони тільки прийшли. Перший раз за рік? Ну, убирали ми. Нас було два чоловіка від железної дороги. В кожній електричці гори сміття. Наші пасажири це і творять, собственно говоря. І суцільні поломки. Як всередині, а по поводу аптечки, так і зовні. Смотри, в якому стані окна. Вони ж випасть на ходу можуть. Резина згніла. Що часом і не зрозуміло, кому тут гірше – пасажиру чи, приміром, машиніст. У нього все біте, а он, смотрите, от верхні куски у нього тряпками заткнуло. Он по цій стороні. Це говорить о тому, що стекла протікають. Бо про безпеку та комфорт тут годі й мріяти. Двері повністю не відкриваються, не тільки в цьому вагоні, але й в наступному. Поїздка в такому транспорті може коштувати людині життя. Случай, коли пасажиру дві ноги відрізав. Місяць тому під Києвом чоловік впав просто на рельси. І він випав під вагони, йому вагони відрізали ноги. І він по ньому проїхало два состави ще зверху. А якщо ненароком вогонь, то як тут не згадати про страшну пожежу у Кемерово? Ну, повинні присутствувати молоточки, щоб розбити стекла. Повинні присутствувати огнетушителі. Зв'язь з машиністом. Зачастую все це відсутствує. Італія. Фіналіст Ліги Чемпіонів. Приміром, ось такий вигляд має електричка. На відміну від українців, там місцеві мешканці їздять на комфортних чистих потягах. Щоправда, ціна такого комфорту дорожча від нашого 36 разів. Коштує 5 євро. Хоча в порівнянні з іншими європейськими містами, наш транспорт іноземці можуть сприйняти навіть як щось на кшталт екстремального туризму. Це там громадський транспорт коштує від 100 гривень. Не те, що наші 5 і то гривень. Українських. Та все ж за 30 тисяч туристів, як мінімум, у Києві чекають. І це не дивно, попри шалені ціни на житло, столиці України все одно лишається одною з найдешевших міст Європи. Ну чим не шанс відчути себе королем світу? В день іноземний турист може потратити, знаходясь в Києві, на жилье, на питання, на різні розвлечення до 65 фунтів. При цьому, що Нью-Йорк – самий дорогий город, а в світі 365 фунтів необхідно виложити, щоб там остановитися на сутки. Сьогодні абсолютно всі київські готелі заброньовані на 100%. Як тут не втратити можливість і не заробити на цікавості іноземців? Цены возросли в 10 раз. Если, например, даже в высокий сезон можно было снять апартаменты люкс-класса здесь же за 100 евро, то сейчас, я боюсь даже называть цену, это приблизительно от 1000 евро за ночь за двухместное размещение. Эксперты попереджают, цены зростатимуть и надалі. В период проведения с 24, допустим, до 26 мая, я боюсь, что мы побьем рекорд и относительно цен на места размещения – це буде, звісно, дуже дорого, і, звісно, ми можемо спугнути іноземних туристів. Хоча чи не єдині, кого хвилі прибутків на туристах можуть обійти стороною, це культурні об'єкти столиці на кшталт музеїв. У масовій формі вони іноземцям чомусь не цікаві.
навряд ли футбольные фанаты поедут в Пирогово, а больше возьмет на себя нагрузку кафе, бары, рестораны. Окрім житла та проїзду, найбільше грошей вболівальники витратять на алкоголь та їжу. Аудиторія футбольних фанатов – це парні, які в основному будуть ходити в бари, в ресторани, і для них радість – це випити пиво, пообщатися з місцями, посмотреть матч. І на квитки, хоча б потрапити на матч легально, уже не вийде. Була свободна продажа около 5000 білетів, вони були моментально вже розкуплені. Білет офіційно вже приобрести невозможно. Зате ще можна купити прохід на історичний матч неофіційно, щоправда, в 40 разів дорожче. На сайтах, які перепродають білети, і теж по завищеним цінам, десь 1,5-2 тисячі доларів. І навіть така космічна ціна – це ще не гарантія, що ви потрапите на матч. Пытаются продавать несуществующие билеты. То есть на некоторых сайтах могут продавать просто как возможность. Перечислите мне, пожалуйста, денежку на карту. Да, я вам вышлю билет. Но на самом деле ничего не происходит. А це все одно не зупиняє людей їхати і вивчати Україну. Її особливості, її недоліки. Сайти іноземних посольств майорять попередженнями. Мовляв, будьте обережні у місцях скупчення людей. Та готуйтеся бути ошуканими будь-якої миті. А ошуканих іноземців додому повертається чимало. І це наша країна, в якій живемо ми, яку створюємо ми. І в наших силах щось змінювати, якщо чиновники вже десятиліттями нічого не можуть.